Орган Львівського органного залу вважається одним з найкращих і найцікавіших інструментів нашої країни. Він був побудований у 1932-33 роках, а запущений у вільне плавання 5 червня. Сама ж будівля у різний період виконувала різні функції. У радянський період тут був тенісний майданчик. А для того, щоб приховати будь-які згадки про релігію, шпаклівкою перекрили фрески польського художника 20-го століття Яна Розена. За цим органом вже 20 років працює органістка Надія Величко. Це, можливо, він входить в трійку найголовніших осіб в моєму житті, напевно. Тому що я пам'ятаю те враження, коли я прийшла до нашого колишнього органістра і чудового майстра Віталія Півнова. І коли він мені заграв, власне, на такому звучанні, і я почула всю цю велич. А ось так на органі звучить мелодія, яку ви постійно чуєте, коли розпочинаються новини на Суспільному. Сьогодні з нагоди дня народження органу керівники влаштували екскурсію за лаштунки. Так виглядає зал зсередини органу. Поки сюди не запрошують відвідувачів. А це приміщення відповідає за другий мануал. Це одна з клавіатур на інструменті. Тут є різні труби, різні регістри, як ви бачите, від дуже маленьких, від дуже великих. Кожен мануал, кожна клавіатура має свій окремий міх, який качає повітря. Тут є теж міх свій, і так само на третьому мануалі є свій міх. Тобто тут різні труби і металеві, і дерев'яні, які дають різні абсолютно темпи. Труби органу розташовані у вежах будівлі. Інша частина органного залу – це офіси працівників. У бухгалтерії є ще один орган. Цей орган називається фернверк. Про нього майже ніхто не знає. Це орган, який разом із головним органом можуть давати унікальну стереосистему. Тобто у світі таких органів є небагато. І в нас в планах є відновити два органи, щоб вони грали разом. Насправді за цими швелерами є близько 700 труб, і вони можуть грати. Окрім офісних меблів та техніки, тут також зберігають архівні матеріали. Це одна із старих афіш відомого органіста, який працював в органному залі, Віталія Півнова. Це є афіша, надрукована в 90-му році. Ми не маємо тут точної дати, але це приблизно з 90-ті роки. Це відомий органіст, дуже хороша програма, така історія у нас є, ми зберігаємо. Іван Кодосько, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів.